У 8 годині 30 хвилин військовослужбовці шикуються на плацу артбригади. Бригада з нагоди святкування дня створення військової частини вишикувана. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника штабу майор Пац. Військовослужбовці винесли бойовий прапор. Тимчасово виконувач обов'язків начальника штабу Тернопільської артбригади Антон Пац служить у військовій частині з 9 вересня 2014 року. Він долучився до формування військової частини на полігоні у селі Старичі Львівської області 5 років тому. 44-ту окрему артилерійську бригаду попав з 15-го реактивного артилерійського полка місто Дрогобич Львівської області. От мене перевели для собственно формування цієї військової частини. Бригада добре змінилася. Ушли військовослужбовці, які були призвані за мобілізацію. Зараз у нас контрактна армія. От більш професійніші стали військовослужбовці, набули більш фахових таких навичок, звичок. Духовий оркестр Тернопільської артилерійської бригади під керівництвом Тараса Когута на плацу виконав музичні композиції. Військовослужбовець, заступник командира батареї з морально-психологічного забезпечення Олеся Коротенко підписала контракт із 44-ю артбригадою цього року. Дуже подобається, я вже так якби втягнулася в сам процес. Ну, взагалі класно. Займаюся всім по чуть-чуть, так би сказати. Робимо різні, проводимо насамперед службові розслідування, робимо різні газети, стенди. Інформуємо особовий склад, спілкуємося, допомагаємо військовослужбовцям влитися в колектив. Біля меморіальної стели духовенство Православної Церкви України пам'янули 14 загиблих бійців на сході України. За роки війни тяжко відповісти всі напрямки, за винятком Приморського напрямку, на всіх напрямках залучались підрозділи. Наше основне завдання – це найголовніше – це підтримка загальновійськових підрозділів. Ви пам'ятаєте, що під артилерії кров піхоти береже. От цього принципу ми і дотримуємося. А основне завдання – це боротьба з артилерією противника. Згідно мінських домовленостей, наші підрозділи зосереджені в районах відведення, інтенсивно займаються заходами бойової підготовки. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.